Дорчин перемалює зерна гірчиці трьох видів за мить до приготування, зберігаючи їх смак та аромат. Додає прянощі з усього світу, куркуму для ніжного смаку з американською. Гострий перець і часник для пекучості з міцною. Або корицю, гвоздику і цілі зерна гірчиці для пікантних страв з діжонською. Відкривайте світ гірчиць з Торчин. Нестле. Якість продуктів – якість життя.